Мукачівську греко-католицьку єпархію цими днями відвідав його блаженство Райнер Марія кардинал Йолкі, архієпископ Кельну, Німеччина. У Великий четвер, 5 квітня, за його участі відбулася архієрейська літургія з освячення мира та умивання ніг. Далі без коментарів від моїх колег. Христос учить нас класти то наше «я» на друге місце. Церква нас учить говорити по-іншому. Так як Ісус нас навчив молитися «Отче наш», не «Отче мой», але «Отче наш». Щоб ми зверталися до Бога нашого батька, Отця нас всіх. І це, дорогі мої, най нам нагадує кожного разу, коли ми молимося на Святої Євхаристії, «Отче наш», що Бог є батько всіх нас. Тих, які то визнають, і тих, які не визнають. І атеїсти, він є батько всіх. Він є люблячий батько всіх, всіх любить. Він послав свого Сина, Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, за всіх людей. Не виключив ні мусульманів, нікого на світі. Він віддав своє життя і хоче, щоб ми всі були щасливі. Lieden sei mit euch allen.